Вітаю вас, як і обіцяв Чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Аудит комунальних підприємств Чернігова розпочався. Уже є перші результати. Перевірка комунального підприємства Дільниця з контролю за благоустроєм міста Чернігівської міської ради завершена. Про її результати дізнаємося у мера. Вітаю вас, Владиславе Анатолійовичу. Доброго дня, шановні Чернігівці, доброго дня, пані Надія. Тож, які результати перевірки, наскільки серйозні порушення виявлені? Аналіз фінансово-господарської діяльності цього підприємства ну, виявив практично чотири напрямки порушень, з яких три напрямки є системними. Зокрема, те, що стосується зовнішньої реклами. Зовнішня реклама приблизно, за тими оцінками, які зроблені, на обліку в дільниці з контролю Багустя, знаходиться біля 1200 носіїв зовнішньої реклами, з яких сплачуються податки до місцевого бюджету. І приблизно тисяча рекламних носіїв. Які не знаходяться, фактично вони встановлені, вони сфотографовані, заактовані, що вони є. По деяких з них є власники, з якими сьогодні я запропонував таку позицію, що власники добровільно роблять внесок за рік, за рік до міської скарбниці і узаконюють свої конструкції. Деякі ми не можемо знайти власників, деякі рекламні носії знаходяться на приватній території, які стоять там в порушенні діючого законодавства, і з власниками треба вести перемовини, щоб вони за свій саме кошт і зрізали ці рекламні конструкції. То, щоб зрозуміло, для наших глядачів вся реклама, всі бігборди, вони знаходилися під контролем цього підприємства. Підприємство забезпечувало їх легалізацію, заключення угоди між різними комерційними абсолютно підприємствами. Так. Одне з напрямків діяльності це легалізація всіх рекламних носіїв. Очевидно, що сьогодні окреме питання є. Напрацювання брендбуку рекламних носіїв, скільки повинно бути рекламних носіїв в місті, такому, як Чернігів, 300 тисячному обласному центрі, в яких містах повинні знаходитися бікборди, скільки їх повинно знаходитися один від одного, на якій відстані вони повинні бути від приїжджої частини чи, можливо, інших приміщень? Скільки повинно бути лайтбоксів там, інших? Рекламних носіїв, кількісні е е, характеристики на таке місто, як Чернігів. Е е Далі, е е якими повинен бути взагалі вигляд цих рекламних носіїв? Кольорова гама тощо. Це окреме питання, е яке я сподіваюся, що на протязі ну, хоча б півроку для цього потрібно, щоб ми вивчили досвід е е європейських е міст, щоб ми вивчили досвід українських можливо міст. які… Впорядковують уже зовнішню рекламу. Це окремо. А головне це на сьогоднішній день. Те, що е, всі рекламні носії повинні знаходитися в місті на законних підставах. Незаконних не повинно бути. А ті, що знаходяться на законних підставах, повинні з площі з метра квадратного сплачувати належні податки. Це перший напрямок. Другий напрямок це. Результат аудиту підприємства. Це системне порушення, в якому я вбачаю ознаки організованої злочинності. організованої в першу чергу міською владою попередньою. В чому саме суть на комунальні підприємства? Виділялася в постійне користування це е, комунальне підприємство і дільниця з контролю за благоустроєм. І наступне підприємство е, це парковка і ринок, на які в постійне користування виділялася земля, е, де депутати, як представники громади, не е, голосували за те, кому повинна в кінцевому рахунку. Будь предназначена ця земля для яких конструкцій, і так далі. Це все якраз таки в порушення ну, взагалі сутності місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування це не бачило. Рішення, очевидно, приймали зацікавлені чиновники в цьому контексті. Далі земля віддана в постійне користування комунальному підприємству. З неї комунальне підприємство сплачувало не орендну не оренду плату, яка е, встановлювалася на рівні чотирьох тим же рішенням е, міського виконкому від е, 2011 року на е, такі, е, ну скажімо, види діяльності, як е, продаж, оптово роздрібна продаж. Це малі архітектурні форми, ці самі зупинкові комплекси, ці самі. Різні мафи, так звані, це кіоски, значить, з них 4% при можливості до 12% від нормативно-грошової оцінки метра квадратного землі в місті Чернігові. Натомість земля виділялася комунальному підприємству. Депутатський корпус не знав для кого, а, можливо, хтось знав для кого в кінцевому рахунку, але за процедурою сесія не голосувала. З цього приводу. Далі, маючи цю землю в постійному користуванні, комунальне підприємство сплачувало податок на землю в розмірі 1% від нормативно-грошової оцінки. Влада, очевидно, розуміла і бачила це. І найголовніше, що, на мій погляд, по суті, неправильно є, те, що влада. Обрана громадою повинна дбати за найбільше, за максимальне надходження до місцевої скарбниці, з якої появився і новий тролейбус, і облаштовані сквери наші, і обладнання в медичних закладах, в навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах тощо. Тож Тоб, можна сказати, наскільки великі збитки пониські ми, ми без? Бачили, я зараз скажу наскільки великі. Ми побачили, комісія побачила, що навпаки обрався той шлях, за яким сплачувалися мінімальні податки до скарбниці. Ніхто не бачив і громадськість не бачила, для кого в кінцевому рахунку виділяється земля. По суті, інвестиційні угоди, інвестиційні угоди. За якими кінцевий вигодонабувач будував чи, е, зупинковий комплекс, чи мало архітектурну форму, е, по суті, не відповідають ніяким чином інтересам громади. Ніяким. Ніякої е, сумісної інвестиційної діяльності комунальне підприємство, маючи можливість на цю сумісну інвестиційну діяльність, якби ще можливо, щоби. Скажімо, по такому шляху, якщо б вони пішли, та спільними зусиллями з інвестором вони збудовували цю малуархіктурну форму, да і орендна плата від цієї малої архітектурної форми знаходить, а вона в десятки разів вища, ніж той самий налог на землю, в десятки разів. І можна було е, з інвестором в якихось долях, чи там, е, половина на половину, чи в інших долях, і мати зиск, щоб місцевий бюджет мав зиск від оренди цих малих архітектурних форм. Е, оце був би шлях нормальний. Е, я кажу, що це робилося для того, щоб навпаки мінімізувати для кінцевого бенефіціара, для кінцевого вигодонабовича будь-які платежі. Будь-які платежі до місцевої скарбниці. Влада це організовувала. І очевидно, що правоохоронці ну, нададуть оцінку, скажімо, хто стояв за цим, хто замовники, чи, можливо, частина з них і знаходилася в кріслах місцевої влади. Хай вивчають. Я можу сказати, що до складу комісії якраз таки входили і представники громадськості. І входив мій радник, який е, з'являвся штатним працівником Служби безпеки України. Е, сьогодні на нараді був присутній прокурор міста. Е, сьогодні на нараді був присутній представник Міністерства внутрішніх справ. І крім того, щоб їм веселіше працювалося, і вони були замотивовані на кінцевий результат. Е, Однозначно масштаби зловживань такі, що необхідно ці матеріали, за моїми повноваженнями, я змушений ці матеріали подати до антикорупційного бюро, яке було б запобіжником того, що можливо би комусь там, чи якомусь прокурору чи міліції за окремих прохань до них здалося, щоб це знаходиться в межах діючого законодавства. Антикорупційне бюро якраз це його компетенція. Чи були тут ознаки корупції, чи не були? Те, що стосується вашого безпосереднього запитання, які обсяги грошова попередні, оцінка зловживає. Попередньо угу. на чотирьох малих архітектурних формах, які е, знаходяться на обліку е, в комунальному підприємстві Дільниця е, з контролю за благоустроєм. Чотири милих архітектурних форми. Бюджет недоотримав біля 200 тисяч гривень тільки за 2015 рік. Ми називаємо 2015 рік, тому що терміни не дозволили дивитися, 14-13 рік. В межах, я сподіваюся, кримінальної справи, яка очевидно буде порушена з цих питань, буде можливо прийняти рішення дослідити діяльність 14-13 років там далі, то питання правоохоронців. Так от, за 15 рік тільки за 4 малі архітектурні форми, 4, які знаходяться на обліку офіційно в цьому комунальному підприємстві. А окреме питання є, що є десятки е, малих архітектурних форм, які взагалі є примарами з юридичної точки зору, вони не задокументовані, жодної копійки ніколи нікому не сплачував і працюють. Практично, На нелегальні, так? практично нелегальні, так? Практично нелегально. Це як окреме питання знову таки до правоохоронців. Є адреси, є фотографії, е, знаходиться вигадано було ще цих е, нових архітектурних форм, і я думаю, що висновки будуть робитися. Е, комісія могла зробити е, виключно за документами, е, які були опрацьовані висновки, то з, саме чотири, я повторююся, нових архітектурних форми не доплатили до місцевого бюджету, якби вони сплачували. Оренду землі це біля 200 тисяч гривень. А насправді схема така, дуже проста: кінцевий вигодонабувач, який, начебто, інвестиційну угоду заключав, яка ну, експертиза встановлює, що це інвестиційна угода, чи її тільки так назвали. Бо інша сторона, комунальне підприємство від такої спільної діяльності ніякої зиску не отримувало. Воно тільки від вигаданого бувача отримало у вигляді Роялті. А що таке Роялті? Це отой вигаданий бувач начебто використовував торгову марку комунального підприємства з контролю за богоустроєм. От використовуючи цю торгову марку, ціна на неї така, десь розраховувала, щоб вона покривала видатки цього підприємства на земельний. Податок 1% від нормативно-грошової оцінки, от за такою схемою вигода бувають, тобто власник цього кіоску він уникав оренди на землю, яка мінімум в 4, а можливо, і в 6, можливо, і в 10 до 12 відсотків могла бути більшою. Тепер співставні ціни. Ми бачимо 4 малих архітектурних форми 200 тисяч недоотриманих коштів. А наступне підприємство, яке зараз ну, практично за цим же шаблоном, воно буде перевірятися, не лічує тільки офіційно. Я наголошую, що багато є неофіційних. Там 112, 111 чи 112 малих архітектурних форм. Це в 28 разів більше. От, якщо ви помножите 28 на 200 тисяч приблизно, це буде 5 мільйонів 600 тисяч. Спільно з 7,4 метки 200 це біля 6 мільйонів гривень, то тільки по цьому виду податку бюджет міста не за нашими оцінками такі кошти. І це тільки ми, не ще, ми не беремо ще недонадходження коштів за незаконно е, розміщені в місті е, носії зовнішньої реклами. Ми не беремо е, кошти, які би. Повинні були би е, е, власники, чи юридичні, чи фізичні особи е, тих малих архітектурних форм, цих кіосків, які взагалі незаконно, є примарами, е, я повторюся, і вони нічого не сплачують. Це друге порушення. Третє порушення із системних таких, які ну, треба звернути увагу на них, значить, це е, на лісковиці у розробці е, цього комунального підприємства є. Кар'єр піщаний, і представники громадськості зауважили і представили свої відеозаписи того, що конкретні машини з конкретними державними номерними зареєстрованими знаками приїздили на цей кар'єр, завантажувалися піском і їхали на приватні стройки, там, де приватне будівництво йшло. За документами жодної машини не реалізовано комерційним установом. За документами, тільки е, весь цей пісок використовувався практично е, для так званої утилізації сміття е, на сміттєзвалище. Я підкреслюю, так зване, яким займалося підприємство Гранпласт, яке штучно було утворене, практично. Е, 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 Займалася е, утилізацією. сміття. Мало пересипати сміття, щоб Мало. не було там пожеж. І саме цей пісок Значить, мав, мав слугувати саме для так. цього. Оце третє, на яке, е, в принципі, необхідно звернути увагу правоохоронцям, які обсяги цих зауживань. На жаль, е, документального фактижу обсягів не можна знайти. І… Е, е, Четверте, це ну, безпосередньо вже більш такі дрібні, як кажуть, неорганізовані разові крадіжки керівників цього підприємства. Це стосовно використання вже тих коштів біля 2 мільйонів, які підприємство отримало на свої рахунки в вигляді різних платежів, в тому числі за рекламні носії, цих малих архітектурних форм. Інших, можливо, іншої діяльності, значить, і ці кошти використовувалися в багатьох випадках ну, з такими певними ознаками розкрадання цих коштів. Вказаний фактаж, що були оформлені на роботи за контрактами. Ті позиції були, які, повин, які ну, фактично з за трудовим законодавством це повинні бути штатні працівники. Ну, Умовно кажучи, якщо е ми заключимо з вами, от пані Надіє, контракт якийсь про ну, там, те, що ви зробите якийсь обсяг робіт, там, ви маєте окреме вікно один раз. Це трудова угода. А якщо ви це будете робити щодня протягом року, то це вже ж не контракт, це треба найматися на постійну роботу і заробітна плата. вона… Буде в рази нижче, ніж можливо, контрактні такі умови. От таких багато порушень, які є ну, з точки зору е, організованих якихось е, речей менш цікавими, які ну, будуть досліджені, і очевидно, що висновки по е, роботі окремих керівників будуть зроблені вже в е, рамках чинного законодавства. Яка доля колишнього керівника підприємства Артема Стаха, як відомо, було відкрито кримінальне провадження? Він пішов на угоду зі слідством і зробив певні зізнання? Тож яка сьогодні ситуація? Яка у я, нього перспектива? по суті? Послухайте, я хочу сказати, що я бажаю здоров'я пану Стаху, і хай він виплутується із тієї життєвої ситуації, в яку він? Попав, і очевидно, що попав він в неї, тому що він був е, частиною е, системи влади, він не працював якось окремо. Е, е, я е, хотів би, щоб е, просто на майбутнє е, ми напрацювали ті процедури і ті умови е, роботи, е, за яких е, майбутні керівники комунальних підприємств вони були б. Я кажу менше в них би було соблазну влазити в такі перипетії, в які попав страх. Щоб закінчити розмову про дільницю з контролю за благоустроєм, які саме ваші висновки будуть як міського голови щодо цього підприємства, говорили два варіанти: ліквідація чи реорганізація? Чи вже знаєте, що буде з цим підприємством завтра? Найголовніша мета і можливо в цьому полягає моя місія як міського голови? Я ж буду працювати вічно. 20-30 років я ж не буду працювати. Я хочу напрацювати е, таку е, модель влади, е, за якої вже е, б е, ті люди, які прийдуть після е, цієї ради, після мене, як міського голови, вони б не могли використовувати ті непрозорі процедури е, із землею, з податками, ну, які практично використовувалися. Це найголовніша мета усіх перевірок. Тобто я хочу, щоб моє рідне місто, тоді, коли прийде час мені займатися іншими справами, передати цю посаду, там, можливо, більш молодшому, там, енергійному, якомусь керівнику, щоб моє місто мало перспективи розвитку, мало завтрашній день. Це моя місія в цьому полягає. Те, що стосується безпосередньо комунального підприємства з контролю за благоустроєм, це, ну, скажімо так, Дрібна досить позиція стосовно того, що це підприємство має задвоєні абсолютно функції, які можуть бути абсолютно, як кажуть, безболезненно передані. Те, що стосується зовнішньої реклами, будь ласка, цим може займатися управління архітектури. Те, що стосується зупиночних якихось комплексів, малих архітектурних форм, автостоянок, це може бути передано тому самому комунальному підприємству парковка і ринок. Якесь одне повинно опікуватися і парковками, і так далі. Окреме питання, буде ще по парковці і ринку. Це адміністрування саме парковки. Окреме питання. Можливо, ми подивимося, як це робилося досі. Подивимося на досвід інших країн, інших європейських міст, і можливо, підемо на. Окремі видатки з організації, якісного адміністрування, саме збору коштів за парк Я думаю, що ми збільшимо надходження до місцевої скарбниці в рази. Наступні підприємства це буде підприємство парковка і ринок. І зараз в стадії перевірки знаходиться підприємство Чернігів-Будинвест. В контексті моє завдання, яке я ставив для цієї перевірки, це два напрямки: це отримання податків з землі, яка так само на правах постійного користування, замість того, щоб вона віддавалася забудовнику, який би платив оренду з цієї землі. Вона давалася за тією самою практичною схемою, під 1% відсоток нормативно грошової оцінки. Постійне користування. Роками чекала, поки всього інвестора, який за цією ділянкою стоїть, практично, з'явився чи гроші, чи можливість щось будувати. Оце весь час мінімізувалися податки. Яка сума приблизно? Ми хочемо це подивитися. Друге. Це системне також питання. Це оцінка реальних надходжень, реальних надходжень від введених в експлуатацію об'єктів житлового будівництва квартир і нежитлових приміщень. Житлове – це 4 від загальної вартості введеного об'єкту в експлуатацію. Нежитлово 10 то чи е, об'єктивно оцінювалися ці об'єкти, чи іноді е, передавалися до фонду комунального майна е, у власність громади якісь мережі, які, можливо, я повторюю, можливо, ще немає результатів, подивимося, були переоцінені значно для того, щоб мінімізувати знову таки з боку е, вигоди набувача, мінімізувати його. Платежі на розвиток інфраструктури міста, і місто не доотримало ці самі кошти, з яких я повторюю, що міг їздити за трави, бо ще щось було б відремонтовано. А куди триватимуть? Будемо сподіватися про їх результати. Ми теж дізнаємося у цій пані студії. пані Надія. Справа ви знаєте, сьогодні ми просто якби підвели там певний підсумок, якийсь якісь. Відрізку якоїсь роботи за аудиту, яку ми анонсували. Я би не хотів, щоб у вас, і тим більше в чівністів, склалося враження, що це є мета роботи мене як міського. голови, Абсолютно мета полягає в іншому. Є на сьогоднішній день, скажімо так, умовно, мінімально це 10-ти часовий робочий день, на протязі якого я намагаюся. Якомога швидшими темпами зорганізувати систему влади максимально ефективним чином для міста. Я хочу і збільшити надходження до місцевої скарбниці. Я хочу зробити прозорими всі процедури і всі видатки. Я хочу якомога швидше мати можливість технічно в першу чергу залучення громадськості до обговорення. Пріоритетів розвитку міста, які реперні точки є. Головні, які ми повинні скажімо, акцентувати в першу чергу, які, можливо, в другу. Тому оце є головною на сьогоднішній день метою і, скажімо, тими напрямками, на які в мене йде час. Тому сьогодні просто підвели підсумки маленькі. Дякую. Нагадую, сьогодні у нас в студії був Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Ми говорили про те, над чим працює міський голова і його команда. І сподіваюся, що в наступних програмах ми будемо вас інформувати далі про те, що відбувається в міській раді. І які питання там першочергові, які другочергові. Але як сказав Владислав Атрошенко, все там ну, скоріш за все першочергове. Ну, пані Надія, я також дякую вам за співвесіду. Те, що стосується от декілька слів, якщо дозволите, може ми трошки вийдемо за формацією передачі, бо вже треба дякувати телеглядачам і вам. Те, що стосується, поточної роботи, щоб ну, правильне враження складалося, я приходжу в кабінет, починаю працювати. До мене приходять люди 15 чоловік. Войкова, 27, до прикладу. Коли доколі значить, щось не оформлено, будинок не введений в експлуатацію, проблеми одні інші, я людей не можу вигнати, я призначаю там нараду, ми максимально намагаємося розібратися і щоб допомогти людям. Приходять інша група людей, знову ті самі там 15, 20 або більше людей обдурених. Обдурених, які е, вкладали кошти в квартири, інвестували е, домобудівник роговий. Значить, знову таки е, і обласна адміністрація долучається. Сьогодні знайдена е, така формула. Я так сподіваюся, що ми, нам це питання вдасться е, вирішити найближчим часом, розпочати будівництво і люди вже отримують окремі квартири. На це іде час. Наступне. До прикладу, сьогодні з Дніпропетровська приїхав в Чернігів заступник генерального директора компанії АТБ з питань розвитку. На минулій сесії, 28 січня, не була проголосована оренда їхніх ділянок землі, на яких розташовані їхні об'єкти АТБшні. Він стурбований, він приїхав у відрядження. З'ясувати для себе якісь питання. Я набираю е е е керівників комісій, я деталізую окремо які зауваження. Я чітко йому кажу, що, шановний, до вас були зауваження наступного характеру. Це перше, е саме група компаній АТБ не реагує на директиви місцевої влади щодо заборони продажу алкогольних напоїв після 22 годин. Вечора до речі, до нас були звернення на цю тему. Далі е, мережа магазинів за окремими адресами, зокрема, 50 років Великий СМ не реагує на прохання мешканців там трошки в іншому місці ставити машину, яка перегаражує там, не заїхати, не проїхати і розвантажується досить тривалий час. Це незручно. В великій кількості співгромадян е, громадян наші, які мешкають там поряд. Решта запитання, ну, наприклад, там є скарги, що ну, ЗТБ дуже важко працювати місцевим товаровиробникам. Ну, правда, Він був готовий до цього питання, приніс роздруківку там щомісяця вони приблизно на 40 мільйонів беруть нашої продукції і з там, і ясен присутні, ічнянський завод консервний. Молокозавод, ну, тобто є наші виробники. мене нема співставних цифр, ну 40 мільйонів, ну, все-таки якийсь обсяг. І від мене особисто було зауваження, якраз в контексті того, що от рекламні носії ну, більш уродливої, я вибачаюся, усієї реклами, ніж в АТБ, ну нема в місті. тому нагу, на тротуарі, буквально там, де люди повинні ходити, оці залізні великі. Незграбні синього цього страшного кольору, а тебе реклама, ну я не знаю. Ну, як ви розумієте, про що я кажу. Я їх просив, кажу, шановні, поприбирайте це убожество. Якщо до мене, як до міського голови, інші мережі так само звернуться, вони поміряють розміри цих малих архітектурних форм. Прийдуть і скажуть, що ви займаєте 10% ринку, будь ласка, нам решта ще 90%, дайте співставну кількість такої самої реклами, ми хочемо також собі встановити. Це, це буде щось страшне. Тому він відреагував, до речі, по всіх практично позиціях, і е, стосовно продажу алкогольних напоїв, там пообіцяв, що якщо це стосуватися буде всіх, що не тільки там умовно. Його мережам магазинів, він погоджується. Ну, побачимо, яка буде реакція, яку він команду дасть вже директорам цих магазинів, будемо дивитися, це є поточна робота. Тобто, принаймні на словах, як воно є, то сьогодні він дав слово відреагувати по всіх чотирьох цих позиціях, які я йому наголосив. І, ну, так сказати, нормально, нормально відреагував, він сам, до речі, був заступником голови обласної адміністрації колись в Дніпропетровській області, працював в мерії, і він розуміє, про що йдеться, тому так він зорієнтований. Це ну, ну, практично деякі приклади поточної роботи. Тож, 10 годин щодня порушуєте трудове законодавство, дай Боже вам здоров'я, щоб ви все встигли зробити і дійсно було в нашому місті краще жити. На все добре, побачимося.